У нас така є Google клас, і ми там навчаємося. Нам скинуто завдання, і ми навчаємося потім, скільки туди уроків. Ага. Ми не навчаємося, у нас немає такого воздушна тривога, ми відключились. Ні, ми вчимося. Якщо це немає, нам скинули Google клас, і ми робимо. В книжках була проблема. Ну, от потихоньку нам їх дали. Там по дві, по одній книжці, але нам дали. Зараз у нас не вистачає англійської і по музиці. Двох книжок у нас нема. Юлія Топчій, села Приморське, Степногірської громади, багатодітна мати. Двоє її старших дітей, 12-річна Майя і 8-річний Матвій, вчаться онлайн через мобільний інтернет. Жінка каже, дітям важко, бо не завжди є інтернет, електрика та необхідні гаджети. У нас іде урок 45 минут, ми за ці 45 минут ще робимо домашнє завдання. У нас іде урок 20 минут і 25 ми робимо домашнє, потім скидаємо вчителям. У Приморській загальноосвітній школі перших-других ступенів 119 учнів. З них лише 9 мають ноутбук чи комп'ютер. У 60 або слабкі телефони, або взагалі немає. 80 учнів знаходяться в селі, 10 – за кордоном, 29 – за межами населеного пункту. Фактично всі діти виходять на зв'язок, вчителі забезпечені всі комп'ютерною технікою, але з дітьми велика проблема, тому що у багатьох дітей немає гаджетів. Саме що велике – це телефони. І багатьох дітей – телефони батьків. Якщо батьки десь устроїлись на роботу або на заробітки, то фактично діти виходять або ввечері, або взагалі не виходять. Проводимо уроки. В мене предмет основи здоров'я і трудове навчання. До школи так щодня приїжджаєте? Так, до школи кожного дня. У нас деякі вчителі приїжджають. Тут викладають, бо їм тут зручніше. І інтернет кращий, ніж вдома, бо не всіх теж є проблеми вчителів. То буває, приходять діти, вони надають їм відповідальні консультації дітям. Є вчителі, систематично наші вчителі їздять до батьків, їздять до дітей вдома і там надають консультації. Перевіряють дітей, надають допомогу. Батьки передають, тут є чергові по школі, приходять, передають, бува, домашні роботи. Тобто виходимо з ситуації. Навчальний процес фактично йде. Це другий клас, початковий вам. Телевізори ми познімали, поховали. Комп'ютерна техніка, тож хто вчителі, то сховано. А клас, все, що закуплялося, все налічить. Володимир Бушко каже, що вчителі гаджетами для уроків забезпечені. Зокрема, на початку листопада отримали 9 хромбуків, а ось для дітей просять допомоги у волонтерів. Проблема з забезпеченням гаджетами, зокрема ноутбуками чи планшетами, є і в учнів Степногірської школи. В листопаді 15 гаджетів отримали від Української освітньої фундації. На дистанційному навчанні перебуває 454 учні, з них в селі залишилося близько 90. Уроки вчителі проводять за розкладом, якщо повітряна тривога, то завершують навчання. Ми виходимо всі з онлайн. Це за законом. Але дітям вказуємо на те, що дистанційні завдання закладені в електронних щоденниках, і наші діти виконують їх за щоденниками. Ми знаходимося перед екранами. Якщо закінчилась, допустимо, тривога, тоді ми всі підключаємось і продовжуємо онлайн-заняття. Переноса такого, щоб в 5 годин, в 6 немає, тому що у дітей далі свої плани. Викладаємо з дому, але якщо інтернет вдома пропав, ми йдемо в школу. У нас бувають в школі і діти, у яких вдома немає інтернету, у нас бувають і вчителі. Підручники є. Але підручники ж ніхто не бере, тому що тільки взяли ті, хто тут. Або хто в Запоріжжі з дітей, хто встиг взяти. Деякі діти там, допустимо, не здали ще прошлорічні підручники, тому що вони ж уїхали за кордон. Ну, а малиші, п'ятий клас, звісно ж, без підручників. Ну ж, п'ятий клас, ну ж, підручників немає, тільки в електронному вигляді. Нині Степногірськ щодня під обстрілами окупантів. Пошкоджена й школа. Кабінет математики. Заходьте, будь ласка. Це буває, що доводиться, ви приходите сюди і буває, проводите звідсіля урок, якщо треба. Так, да, якщо треба, звідсіля. Тут у нас знаходиться штаб гуманітарний. Зараз будівля школи не лише для освіти, а й для гуманітарної допомоги та прихистку. Бо є цілодобово відкрите укриття. Скільки людей тут може перебувати? Ну, це ще підвал. Ні, так це підвал є.